На днях ми поставили нову шафу, але без плат керування. Плати керування зараз знаходяться в лабораторії на тестуванні. Вони вже сутки протестувалися. Бригада зараз дотягує нові контрольні кабелі. І просто ця шафа дасть можливість контролювати кожний світодіодний модуль. Сьогодні вечором світлофор має запрацювати. Речниця головного управління Національної поліції у Житомирській області Наталія Тимчук розповіла нам, що причетних до крадіжки плат керування світлофором поки не знайшли. Дмитро Поліщук, Ігор Грач, ЮА Житомир.